30 тисяч населення півночі Миколаївської області обслуговує лікарня міста Первомайськ. Саме на її базі встановили сучасний котел. Обладнання днями презентували керівництву області та журналістам. Запускаємо котельню на альтернативному виді палива – це пілети. Це паливо виробляється у нас у Первомайському районі, і воно допоможе нам, скажімо так, економити значні кошти в районному бюджеті. По нашим розрахункам це десь біля мільйону гривень. Натомість зекономлені кошти заклад планує витратити на новітнє медичне обладнання та ліки для хворих. Показали гостям і щойно відкрите віконце життя. За ініціативою губернатора такі об'єкти відкривають скрізь по області. В сучасному суспільстві відмова від дітей нерідке явище, а вікна життя мають дати можливість цивілізовано передати маля на поруки державі. Приміщення оснащене камерою та сигналізацією, що фіксують наявність дитини, а скло зсередини затемнене плівкою, що гарантує повну анонімність. Якщо вона скористається віконцем життя, не буде, я запевняю, не буде ні в якому разі нести будь-якої відповідальності. Все. Прийняла людина для себе таке рішення? Зробіть, будь ласка, таким чином. Ми виховуємо дитину. Це наша буде зона відповідальності. Така практика дуже багато є в європейських країнах, в лікарнях. Я думаю, що раз ми дивимося в сторону європейської інтеграції, ну це якби один із таких елементів, який ми вважаємо потрібно встановити і в нас. Первомайський медичний заклад охоче приймає допомогу від депутатського корпусу та фермерів, тож забезпечений не лише цінними кадрами, а й незамінним медичним оснащенням. Окрім цього, в лікарні діє терапевтичне відділення обласного госпіталю ветеранів війни. Ті умови, які я раніше бачив, ті умови, які є в інших лікарнях, тут знаходиться на досить достойному рівні. В рамках візиту голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко нагородив волонтерів Первомайщини за гуманітарну участь в АТО. Зокрема, почесну відзнаку президента України отримали представники організації «Ніхто крім нас».